Справа зрушила з мертвої точки. Принаймні, так це виглядає на сьогодні, коли захисники бездомних тварин обласного центру нарешті отримали хоч якісь конкретні відповіді від влади. Виявляється, для нового притулку, який буде відокремлений в самостійне комунальне підприємство, вже підшукали дві земельні ділянки. Є два варіанти, які ми зараз, скажімо, знайшли під розташування притулку. Це мікрорайон Гречани, промислова зона. Якщо, власне, ми визначимось однією з цих земельних ділянок, то буде можливість побудувати і утримувати притулок приблизно на 400-450 собак. Це фактично там майже в 3 рази, а то й в 4 рази більше, ніж зараз. І це, скажімо так, дуже суттєво мінімізує проблему по безпритульних собаках в місті. Звичайно, що її не вирішить, але це один з кроків. На розробку відповідної проєктної документації, створення комунального підприємства, будівництво вольєрів і перевезення на нове місце мешканців притулку «Добро» піде, за приблизними розрахунками, від 6 до 8 місяців. У цей перехідний період бездомними тваринами опікуватимуться комунальники. Міський голова запевнив, собаки будуть у безпеці і доглянуті. Буде в вересні-жовтні розглядатися нова ділянка, місце там непогане, але там є певні проблеми, є певні трудності. Якщо вдасться це все владнати і ділянку оформити, то слава Богу, буде будуватися новий притулок. Що я самого важливого для себе почула, то що мер виступає гарантом того, що ні з одною твариною, ні з інвалідом, ні з здоровою твариною нічого не станеться. Він це гарантує. І це було знято і по телебаченню, і всі це чули. Тобто у нас вже якась, принаймні, надія є на те, що нас хтось захистить, не так нас, як наших тварин. Емоційна розмова, безліч спірних питань і невирішених проблем, особливо що стосується людей, які мають і можуть опікуватися тваринами безхатченками. Волонтери наполягали, і міська влада пішла на зустріч до комунального підприємства «Спецкомунтранс». На роботу приймуть двох активістів-захисників тварин, які контролюватимуть ситуацію в діючому притулку впродовж всього перехідного періоду. Потрібно, щоб людина відносилась до собаки відповідно, щоб людина хотіла цим треба жити. Розумієте, це не можна, це не зарплата, це не машина, яку там сьогодні вона їде, завтра не їде, таки ну пішов, чи там це іграшковий магазин, що воно все стоїть на місці. Це тварина. Це треба знати особливості тварин, треба знати потреби їх тварин, треба вміти поводитись з тваринами. Ми їм запропонували два місця безпосередньо в притулку, структури спецкомунтрансу, аби вони працювали, отримували заробітну плату і могли спокійно доглядати за собаками, як вони то робили раніше, на волонтерських засадах. Плюс, звичайно, що ми розраховуємо на допомогу і співпрацю з волонтерськими організаціями. Своїми силами, скажімо, ми не готові одразу то все зробити. Якщо буде допомога харчами, утриманням, доглядом, будь-якою іншою допомогою, ми будемо за то тільки вдячні. Аби правила гри були зрозумілі обидвом сторонам, посадовці і громадські активісти вирішили розробити меморандум про подальшу співпрацю. Волонтери запевнили, якщо справа зрушиться з мертвої точки, допоможуть і іноземні благодійники. Головне – це побудувати притулок. 10 років оця от балаканина, вона вже просто, як то кажуть, вийшла за всі рамки. І ми сподіваємося, що все-таки буде надана земельна ділянка. Трохи більше півроку термін невеликий, тож захисники бездомних тварин сподіваються вже наступної весни переселити своїх підопічних у нове зручне помешкання. Головне, кажуть, аби, як у прислів'ї, обіцянки не залишилися лише цяцянками. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.